Саме тому я хочу в цьому місяці, щоб ми говорили з вами, обговорювали деякі інструменти, які дійсно можуть, духовні, біблійні інструменти, які допоможуть нам наближатися до цієї перемоги. Сьогодні тема проповіді, друзі, вона продовжує минулу проповідь, але вона така цікава. Якщо ви не проти, можна, будь ласка, вивести на екран, вивести цю тему. Тема сьогоднішньої проповіді звучить наступним чином. Мистецтво перемоги. Єрихонська стратегія. Мистецтво перемоги. Я трошки взяв, так, знаєте, сплагіатив. Можливо, хтось з вас читав. Є така книга «Іскусство війни». «Мистецтво війни», вибачте. «Мистецтво війни», Сун Цзі. Це такий видатний військоначальник китайський. Він так сформував багато речей, багато філософських якихось своїх думок, стратегічних військових думок в цій книзі. Але мені не подобається «Мистецтво війни», друзі, тому що «Мистецтво війни» веде до війни. А мені подобається мистецтво перемоги, друзі, бо воно веде нас до перемоги. Я не претендую на те, що я Сун Цзі, жодним чином, але просто взяв та сплагіатив. Ну, от, кажу, як є, сплагіатив. Але чому б ні, друзі, якщо це, ну, таке потужна назва. Але найголовніше, на мій погляд, тут, друзі, єрихонська стратегія. Я вірю, що ми будемо ще розбирати деякі такі мистецтва або складові мистецтва перемоги. Але сьогодні я б хотів говорити саме про єрихонську стратегію. Багато хто з вас чув про місто Єрихон. Чули? Можливо, хтось не чув, давайте я вам поясню. Це біблійне місто. Що відбулося? Історична картина була така. Історична картина цієї події була така. Бог 40 років, він вивів ізраїльський народ з Єгипту, з рабства. Він 40 років, вони блукали у пустелі, бо в них були свої там таракани трошки. І ці таракани, вони ніяк не могли вийти з їхніх сердець. Я не кажу розума, сердець. Але ж ось Бог побачив, що начебто щось окей. І він підводить їх до річки Йордан. І за річкою Йордан, він каже, от там починається ваш шлях у вашу обіцяну землю. Землю, яку обіцяв вам. Землю, в якій ви будете мешкати. Землю, в якій буде будувати державу. І так далі, і так далі, і так далі. І ось дивовижне, хтось читав, можливо, це в книзі Ісус Навина, там 4-5 розділ, історія про те, як вони проходять цей Йордан. Вони зайшли по коліна в Йордан, і коли почали підніматися вода вище, раптом вода зупинилася. Хтось каже, єдиний раз, коли Бог там зупинив води, це були води Чорного моря. Ні, друзі, ще було в Йордані. Бог зупинив, і вони пройшли посуху. Вони навіть взяли 12 каменів по кількості колін ізраїльових, вони взяли для того, щоб потім побудувати пам'ятник. Але ось вони проходять Йордан, і начебто, от уявіть собі, друзі, Бог їх вивів з Єгипта. 40 років вони блукали, але ось вони перейшли, і він вводить їх в цю землю. І начебто ти очікуєш перемогу, правда? Ти очікуєш таку перемогу, так само і в нашому житті. Я пам'ятаю, як відбулась, давайте будемо проводити паралелі такі. Хто пам'ятає, як відбулась деокупація Київщини і Чернігівщини? Хто радів в ті часи? В кого було відчуття таке перемоги? Потім Харківщина, знову відчуття перемоги. Потім Херсонщина, вау! І знаєте, друзі, от мені все це нагадує, коли я читаю Біблію, я чомусь завжди проводжу такі паралелі, мені це нагадує от наш стан. І знаєте, що відбулося, коли Бог провів їх через Йордан і ввів цю обітовану землю? Перше місто, яке вони зустрічають, називається Єрихон. І одна з найголовніших характеристик цього міста заключалась в тому, що воно було взагалі неприступне. В нього були багатослойні, багатошарові такі стіни, які неможливо було здолати. І навіть якщо ти здолав одну стіну, ти заходиш туди, а там інша. І якщо першу було легко здолати, бо ти міг там пращею мітати камені або якісь тарани, ти заходиш, і отут між цією і іншою стіною, там десь близько 1,5 метри, і ти нічого не можеш зробити. Все, ти знаєш, наче в оточенні. Більш того, над тобою, поміж цими стінами, там були спеціальні отвори, в які кидали камені, заливали гарячу там олію і так далі, киплячу олію. Тобто, взагалі, перемогти це місто стало неможливим. І ось, уявіть собі, друзі, от ми підходимо зараз, перемога, да? Начебто перемога, начебто ти наблизився до неї, і такий, вибачте, облом. Ти зустрічаєш Єрихон. Скажіть, будь ласка, в кого таке бувало в житті? Коли вам здавалося, що все, зараз ти переміг. Переміг, все, ти переміг вже. І от бах, і знову щось йде не так. Когось таке бувало? Я вам хочу сказати, друзі, не те, щоб бувало. Таке може бути, і, скоріш за все, це постійно буде. Чому так, друзі?
Це для того, щоб ми з вами щось зрозуміли. Я для себе так записав і для вас сьогодні хочу сказати, що все, що відбувалося у старому заповіті, друзі, це образи, які ми маємо навчитися, через які, точніше, ми маємо чомусь навчитися. І знаєте, я помітив, для багатьох людей ми читаємо, ну, спочатку це нормально, читати спочатку свого християнського життя, читати старий заповіт як історію. Так, ми знаємо, хто був Саул, ми знаємо, хто такий Давид, ми знаємо, хто такий Авімелех, ми знаємо, хто такий Іонафан, ми вже знаємо ці слова, ми вже знаємо ці імена і так далі, і так далі. Але, на превеликий жаль, багато людей чомусь на цьому і зупиняються. Тобто ми не беремо з цих образів якісь потрібні для нас висновки або уроки, які можуть нам допомогти. Чому я так говорю? Чому я так кажу, що мені здається так, я чомусь думаю, що це так, друзі? Тому що інколи, як пастор, спілкуючись з багатьма віруючими людьми, я кажу, а чи ти не читав цього в Біблії? Чому тобі здається, що це має бути отак, як ти собі намалював цю картинку? Бог же ж давно вже дав нам ці образи, він давно дав нам ці уроки, ти маєш просто їх прийняти. От давайте я вам наведу приклад. Хто з вас колись, можливо, а може і зараз, ви вірите або вірили, що якщо у вас є проблема, то дуже важливо помолитися, і Бог по вашій молитві і вірі, він обов'язково відповість вам і надасть вам відповідь. Я вас зараз здивую, друзі. Бо якщо ти дійсно читаєш ретельно Біблію, так не завжди відбувалося. Іноді це буде шлях. І це буде довгий шлях. А хто з вас, наприклад, вірив так, що якщо Бог тобі щось сказав, він дав тобі якесь слово, це все, от я вже, так буде тепер. Згадайте Давіда. Скільки він, маючи слово, перебуваючи в стані помазаника, Бог його вже, він його поставив на царство. Скільки років пройшло між тим, як до нього прийшов пророк, і між тим, як він став дійсно царем? Друзі, майже 15 років. Багато років пройшло. І знаєте, чомусь віруючі люди, оце читаючи, ми не розуміємо цього. Ви знаєте, чому? Сьогодні пастор Валя трошки так вона сказала про втому деяких людей. Ми іноді втомлюємось. І я помітив, ну, погодьтесь, зараз майже 3 роки війни. Скоро буде 3 роки, як буде війна ось у лютому 25-го року. 3 роки, як пройшла війна. І є багато людей. Повірте, друзі, якщо вам здається, ви втомились, ви навіть собі не уявляєте, що відбувається в серцях і в житті військових. Вони не просто втомились, друзі. Або люди, які мешкають в прифронтових зонах. Друзі, послухайте, я не кажу, що не треба втомлюватись. Про що я хочу сказати? Я хочу сказати, що у нас є трохи хибне уявлення про перемогу. Ми, багато християн, на превеликий жаль, чомусь вони записали себе в спринтери. Знаєте, хто такі спринтери? Є стайери в спорті, а є спринтери. Хто знає, чому різниця між стайерами і спринтерами? Хто такі спринтери? Це ті, які на короткій дистанції бігають. 100 метрів, 200 метрів, 400 метрів, до 800 метрів. 800 – це вже така гранична. А хто такі стайери? Це ті, хто біжуть, друзі, біжуть великі, довгі дистанції. Хто з вас розуміє, що стратегія цього бігу, вона відрізняється у спринтерів і у стайерів? Так от я що помітив для себе? Я помітив, що багато з віруючих людей, ми апріорі сприймаємо себе як стайери. Знаєте, як це відбувається? Господи, я прошу тебе, Господи, я забороняю це в ім'я Ісуса Христа. Амінь! Хоп! І коли нічого не змінилось, ми розчаровуємось. Раптом ми розчаровуємось, ми кажемо, все пропало, нічого не працює. Чому так, друзі? Звідки ми взяли таке, ну, ще раз, я не кажу, що так не буде. Іноді так і буває. Але ти маєш усвідомити, послухайте, ти маєш усвідомити, що так не має бути завжди. І коли так не відбулося, або, ще гірше, в когось відбулося, а в тебе ні, це не означає, що з тобою проблема. Це лише означає, що Бог, він веде тебе твоїм шляхом, і твій шлях, він може бути іншим. Інша дистанція, ось і все. Знаєте, я не бачив людей, які починають бігти марафон, і так біжуть, і там хтось пробіг 100 метрів, все, там фініші, вони такі, а, все пропало. Ні, вони біжуть до кінця, друзі. Вони набігають свого кінця. Вони
ну, марафонці особливо, вони біжуть. Тому, друзі, я б хотів сьогодні, щоб ми проговорили про цю єрихонську стратегію. Я вірю, що сьогодні, можливо, Бог, він торкнеться чогось серця, чиєгось серця, для того, щоб ми дійсно побачили з вами деякі мудрі речі. Давайте помолимось. Дорогий Небесний Батько, ми знову і знову дякуємо тобі. Боже, ти зараз тут є на цьому служінні, ти зараз перебуваєш серед нас. Ми тут для того, щоб чути тебе, для того, щоб слухати твоє слово і чути, Господь. Тому я прошу тебе, дорогоцінний Дух Святий, в ім'я Ісуса Христа, відкри серце кожного з нас. Дай нам почути тебе, дай нам пережити знову тебе і дай нам мудрості твоєї, Господь, для наших життів. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Відкриємо Біблію. Ми будемо читати з вами книга Ісуса Навина, будемо читати шостий розділ, декілька віршів. Ми прочитаємо всю цю історію з вами. І так, давайте звернемо увагу на екран. А Єрихон замкнувся і був замкнений зо страху перед Ізраїлевими синами. Ніхто не виходив і не входив. Тобто його заблокували. Всередині вони заблокували Єрихон. Нічого не мало відбутися. І сказав Господь до Ісуса: ось, я дав у твою руку Єрихон та царя його, сильних вояків. Знаєте, друзі, для мене це таке, ну, от відчуття. Ще раз спитаю, слухайте уважно, хто вірить в перемогу нашої країни? Я вірю. І уявіть собі, що зараз Бог каже: друзі, ви переможете. І він каже: я віддаю оцю сильну країну, яка ворогує проти вас, я віддаю в ваші руки. І не тільки країну, все його військо. І я віддаю його царя. Я думаю, Ісус Навин, з одного боку, він так, знаєте, такий, зрадів. А з іншого боку, подивились так на Єрихон, кажуть: ні, ну не все так однозначно. Але не все так однозначно. Так само і ми, друзі, знаєте, у нас так половина вірить зранку, а половина потім не вірить. Наша половина, я маю на увазі, не людей, а половина нас. Половина вірить, половина не вірить. І дивіться, і він каже: і обійдете навколо це місто, всі вояки, обхід навколо міста один раз. Так зробиш 6 день, а 7 священників будуть нести 7 сурем, тобто 7 труб з баранячих рогів перед ковчегом. А 7-го дня обійдете навколо те місто 7 раз, а священники засурмлять у роги. І станеться, коли засурмить баранячий ріг, коли ви почуєте голос цієї сурми, а весь народ крикне гучним криком, то мур цього міста впаде на своєму місці, а народ увійде кожен перед себе. Що це є, друзі? І можна, якщо можна, 20-й вірш, будь ласка, ще. 20-й вірш, давайте прочитаємо, що ж відбулося, бо так тільки початок. Що ж відбулося? 20-й вірш. І закричав народ, ну я так скоротив всю цю дистанцію, всі ці 6 днів, 7-й день. І закричав народ, і засурмили в сурми. І сталося, як народ почув голос сурми, і закричав народ гучним криком, то впав мур на своєму місці, а народ увійшов до міста кожен перед себе. І здобули вони те місто. Історики кажуть, що коли робилися археологічні розкопки того міста, то мури, які стояли, зазвичай, якщо його, наприклад, таранять зовні, то вони отак падають, правда ж? Ну, мають так впасти. Якщо ця стіна, дивіться, ця стіна падає на цю стіну, то, скоріш за все, сюди вона не впаде. А куди вона впаде? Туди. Ну, тобто, це інерція. Закони фізики, механіки і так далі. Вона має за інерцію впати в той бік. Але коли робили розкопки, вони з'ясували, що стіни впали отак, дивіться, хоп, всередину. Там, де був простір, то потім впали ця з цього боку, ця з цього. Неначе з того боку хтось штовхав ці стіни. Я точно думаю, що це не були захисники Єрихона, бо це було точно не для них. Це було їм не, ну, не на користь. Тобто, але стіни впали тим не менш отак. Про що це говорить, друзі? Скоріше за все, це говорить, що, ну, майже воно відбувалося ось саме так. Саме так воно мало відбуватися. Так от, друзі, для багатьох людей це, для багатьох людей перемога – це саме те, що так потрібно зараз у ці важкі часи. Ми потребуємо перемоги, ми шукаємо перемогу, ми намагаємось наблизитись до перемоги, ми намагаємось щось зробити, але є одне «але». Друзі, давайте прочитаємо з вами книгу «Об'явлення», книгу «Откровень» Іоанна, 5 розділ, 5 вірш. Що тут написано? «А один з старців промовив до мене: не плач, ось лев, що з племені Юдиного, корінь Давидів». Про кого йдеться мова, хто скаже? Про Ісуса Христа. Тобто він каже: ось Ісус Христос переміг так, що зможе розгорнути книгу і зламати 7 печаток її. Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо підтвердження, свідоцтво того, що дійсно Христос переміг. Не просто він, знаєте, помер і воскрес, і це була перемога. Ні, друзі, ми бачимо, що в нього
він отримав остаточну перемогу, остаточну перевагу. Скажіть, будь ласка, ще раз, давайте образи такі зробимо, паралелі. Коли відбулася деокупація Київщини, Україна перемогла? Ну, частково так, в цій операції. Але в загальній війні ні. Тому, друзі, коли Христос воскрес, і ми кажемо, о, він просто там, о, він переміг смерть. Ні, друзі, ми маємо з вами зрозуміти, що він остаточно переміг. І от про це тут є підтвердження. Він каже, він, дивіться, як влучно сказано, потужно, переміг так, тобто він не просто переміг, а він переміг так, що він може далі зробити оте, оте, оте. Тобто він остаточно переміг. В нього відбулася остаточна перемога. І знаєте, я коли читаю Біблію, я хочу, щоб ви зрозуміли. Скажіть, будь ласка, чи переміг Христос, коли він воскресив сина однієї з вдів? Переміг він? Так, але це не вся перемога. Чи переміг він, коли він воскресив дочку Іаїра? Так, але це не остаточна перемога. Чи переміг він, коли він зцілював сліпого Вартімея? Так, але це не остаточна перемога, правда? Друзі, якщо ми подивимося з вами на про те, що саме йшло попереду, що передувало оцій перемозі, про яку ми читаємо, переміг так, що він тепер може, друзі, то ви зрозумієте, ця перемога, вона має чотири складові. Послухайте уважно. Це народження Христа, це його життя, це його смерть і його воскресіння. Так чи ні? Друзі, оці чотири прості речі разом, оці чотири складові разом складені, вони обумовили те, що Христос переміг і переміг так, що він може. Скажіть, будь ласка, хто з вас, можливо, знає оці чотири речі, поєднавши, як вони називаються? Це є Євангеліє, друзі. Це є Євангеліє. Що таке Євангеліє? Це не просто добра звістка, друзі. Це добра звістка про те, що Христос народився. Якщо ви вивчатимете передумови проявлення Христа, ви розумієте, що це не було просто так, знаєте, отак. Це було дивовижно. І скажіть мені, будь ласка, чи не дивовижним було життя Христа? Також було дивовижним. Чи не дивовижною була його смерть? Так, вона також була добровільно дивовижною. І чи не було дивовижним його воскресіння? Так само, друзі. То що ми бачимо? Ми бачимо, що ці чотири складові разом узяті, вони і обумовили цю перемогу. Тоді в мене запитання слушне до кожного з вас. От послухайте зараз. Чому ми сподіваємося, що якась одна молитва – це і є перемога всього нашого життя? Чому в нас так відбувається? Чому ми так собі прийняли і повірили в це? Я, чесно кажучи, я, можливо, я можу для багатьох, особливо для тих, хто в 90-х роках покаялись, бо тоді була така важлива книга для багатьох християн повноєвангельських, хто пам'ятає, «Основи духовного роста» Кеннет Копленд. О, Кеннет Хейген, вибачте. Кеннет Хейген. І от там в книзі він таку дав, навів такий приклад, я його пам'ятаю дуже класно. Він говорив про говоріння на інших мовах. І він сказав, що після того, як він дійсно пережив народження згори, 3 дні він не міг зовсім говорити. Він, ну, на рідній мові. Він говорив на інших мовах. І потім Бог наприкінець 3-го дня він йому проговорив, промовив такі слова. Він сказав, ти за ці 3 дні ти промолив все своє життя. І я пам'ятаю, як віруючі тоді вони казали, о, я теж буду молитися 3 дні, я теж промолю все своє життя. І начебто з одного боку так, і я пам'ятаю, я також повірив в це. Я пам'ятаю, якось я так все беру пост на 3 дні, знаєте для чого? Чесно кажу вам, для того, щоб промолити все своє життя. Але слухайте, це ж було з ним, це не обов'язково має бути зі мною також. А потім я став трохи дорослішати духовно, і я задав собі таке запитання цікаве. А чи молився Кеннет Хейген після цього? І знаєте, що я знайшов? Так він знов молився. Тоді в мене виникло питання, навіщо, якщо ти вже переміг? І от мені іноді здається, що багато віруючих людей, ми чомусь зупиняємось після однієї молитви. Ми зупиняємось, коли ми помолились, відчули, знаєте, всередині такі «ух!» Відчуття таке, все класно, і все. Ні, друзі, це має продовжуватись. Бо слухайте, якщо для Ісуса Христа і Його перемоги знадобилось 33 роки, хочу вам сказати, можливо, для нашої з вами перемоги також, але в нас є одна відмінність, в нас є одна перевага над перемогою Христа. А ну, хто мені скаже, яка в нас є перевага? В нас є гарантія. І цією гарантією є перемога Христа. Ось про що ми читаємо, друзі. Перемога Христа – це є гарантія нашої перемоги. Тобто я перемагаю не тому, що я цього хочу. Я перемагаю не тому, що на моєму боці правда. Я перемагаю не тому, що я молодець. Я перемагаю тому, що той, хто живе всередині мого життя, він що?
переміг. І я маю жити вірою. Давайте відкриємо з вами перше послання до Івана, 5 розділ, 4, здається, вірш, якщо не помиляюсь. Перше послання до Івана, 5 розділ, 4 вірш. Ні, це не те. Це не те. Відкриємо, давайте. 1 Івана 5:4, да. Бо кожен, хто родився від Бога, перемагає світ. І оце перемога, що світ перемогла, це віра наша. Послухайте, друзі, багато людей, ми чомусь віримо, що про віра, про яку тут йдеться мова, це віра в те, що я обов'язково переможу. Послухайте, якщо я переможу, і в мене є віра в мою перемогу, це аутотренінг. Віра, друзі, наша віра, вона не ґрунтується на тому, що ми молодці. Наша віра не має ґрунтуватися на тому, що ми красавці, все добре. Ні, наша віра ґрунтується на тому, що він, лев з колена Юдина, він переміг. Тому я є переможець. Це є моя гарантія. Це є моє свідоцтво, якщо хочете. Свідоцтво того, що я зможу перемогти. Так от, друзі, повертаючись до історії з Єрихоном, повертаючись, що я хочу сьогодні сказати кожному з нас. Перемога Христа, друзі, як я сказав, це його народження, смерть та воскресіння, життя, смерть та воскресіння. Тому перемога Божа – це шлях. І таким же чином хочу сказати, Божа перемога в житті кожного з нас – це є наш шлях із Богом. Але ще раз хочу сказати, наголосити, в нас є гарантія. І ця гарантія – це перемога Христа. Це мій шлях. Шлях. Забудьте про спринт з Богом. Його не існує. Я бачив багато спринтерів, повірте, за 30 років свого християнського життя і 20 років майже в служінні пасторському, я бачив багато спринтерів. Вони чудово починали. Але вони так і не закінчили. Твоє життя із Богом, твоя перемога із Богом – це є життя. Хто мені нагадає, які слова наприкінці свого життя писав апостол Павло в одному з своїх послань? Він каже, я течію звершив і віру я зберіг. І він каже, тепер готується для мене вінець мого життя. Тепер! Лише тепер. Тепер, коли ти пройшов своє життя. Так, в кожного з нас воно може бути своїм. Воно буде своїм. В Стефана воно було досить коротке, але воно, тим не менш, було славне. В апостола Павла воно, можливо, було трохи довшим, але воно теж було не менш славним. Послухайте, друзі, в 11 учнів Христа, які закінчили мученицькою смертю, воно було коротше. В Івана, одного з 12 апостолів, воно було довшим, але тим не менш, воно теж було славним. Скажіть мені, будь ласка, чиє життя з християн не було славним? Тих, які дійсно зберегли віру свою і звершили свою течію. Кожен з цих людей, в нього було по-своєму складне, але славне життя. Скажіть, будь ласка, що стало перемогою в їхньому житті? Те, що вони отримали, те, про що вони помолились? Чи той факт, що їх життя прославило Бога? Якщо ви прочитаєте уважно історію оцю Ісус Навіна, 6 розділ, 7 розділ будете читати, хто знає, можливо, хтось вже читав. Скажіть, будь ласка, чи були ще міста, які довелось захоплювати народу ізраїльському після Єрихона? Ой, багато. Тому, друзі, це була перемога. Але навіть ця перемога, вона не була остаточною. Але що в цій перемозі такого важливого? Знаєте, я коли пам'ятаю, вперше я читав цю історію, я, чесно кажучи, в мене було таке дивне відчуття. Ну, я намагався уявити себе серед цих людей. Уявіть собі, люди ходять 6 днів. Зібралися, згуртувалися, взяли труби і тихенько йдуть 6 днів. Кожного дня один раз обходячи це місто. А місто таке немаленьке, і вони його обходили. Ви розумієте, що відбувалося, наприклад, на 4-й день в захисників Єрихона? Я думаю, на 6-й день там приблизно була така, знаєте, сьогодні збираємось на 6-ту серію комедійного серіалу. Путешествие пілігримов. В непонятну страну. Ну, уявляйте собі, ну, просто уявіть собі. Нічого не роблять, зібралися і ходять навкруги. Ходять навкруги. Що ви ходите? Можливо, знаєте, я думаю, так же на 5-й день вони казали, слухай, може, у них є стратегія, вони хочуть витоптати землю, щоб стіни впали? Ну, протопчуть землю, піде, ну, як це, негативний кут піде, і під негативним кутом стіни впадуть. Може, вони цього хочуть? На 6-й день, друзі, я думаю, що багато навіть з тих людей, які збиралися вже там, вони, знаєте, як збирались, можливо, йшли, але всередині, можливо, хтось з них, я так собі чомусь уявляю, що хтось з них, він вже думав, скільки ж нам ще ходити. І от так само, друзі, відбувається, на превеликий жаль, у нас. Іноді нам здається, скільки ж можна ще молитись?
Скільки ж я маю ще молитись? Коли вже буде ця перемога? Коли вже ця остаточна перемога відбудеться? Друзі, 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 подивіться на сучасну історію ізраїльського народу. Один день Ізраїль перемагає, проходить ще 2-3 роки, знову ті Хезбола вилазять. Потім знову вони перемагають, знову вони вилазять, знову їх перемагають, знову вони вилазять. Друзі, послухайте, це життя. Це життя, це життя на цій землі. І ось на цій землі все життя, воно буде складатися з таких от, ну, коливань. Але, ще раз хочу сказати, якщо ми дочитаємо зараз цю історію до кінця, зрозуміємо, друзі, що Бог дійсно дарує нам стратегію своєї перемоги. Я хочу дати вам, ми не будемо сьогодні багато розглядати, хочу дати вам пункти цієї перемоги дуже швидко, щоб ви могли їх зрозуміти. І так, давайте подивимось, друзі. Перший пункт. Єрихонська стратегія Божої перемоги. Перший пункт. Йди Божим шляхом, а не шляхом твоїх вподобань. Хто з вас розуміє, друзі, що в різних військовоначальників могла бути своя власна стратегія перемоги над Єрихоном? Хто це розуміє? І в ізраїльському народі, знаєте, я думаю, що там багато людей, вони казали, ну це програшна стратегія. Це стратегія, яка не має права на існування. В цій стратегії немає, я б сказав так, навіть хтось сказав би, в ній немає жодної стратегії. Бо чому так? Чому? Тому що в кожного з нас є свої власні вподобання. Я пам'ятаю, ми приїздили з пастором Іваном, приїздили в різні підрозділи. Хтось, пам'ятаєш, каже, тільки FPV, тільки FPV. Хтось приїздив, він каже, ні, тільки дальні ракети, там вони допоможуть. Приїздимо, ні, тільки РЕБ і РЕР, тільки оце нам допоможе абсолютно. І ти слухаєш такі, знаєш, думаєш, слухай, ну ми точно повинні перемогти, бо всі все знають, всі знають, як перемагати. Ну ми маємо перемогти точно. Друзі, що це? Це є не чим іншим, як наше життя так само. Кожен з нас, ми плюс-мінус розуміємо, що нам потрібно. Знаєте, кожен пастор, я впевнений, в своєму житті він багато разів чув одну фразу. Знаєте, яка це фраза? Після того, як ти даєш рекомендацію людини, людина відповідає, пастор, я вас почув. Знаєте, що для мене ця фраза особисто означає? Да. Хорош бухтєть. Давай, припиняй вже. Я і без тебе знаю. А іноді ще більш просунуті, знаєте, вони кажуть, пастор, я до вас не пішов, бо я і так знаю, що ви мені скажете. Людина. А ми шукаємо Вольф Месінг. Ось вони, екстрасенси. От їх треба посилати на битву екстрасенсів. Вони точно знають, хто що буде казати. Уявляєте собі? Ви ще не поспілкувалися, а людина вже знає. Це шутка. Шутка юмора. Але, друзі, перше, ще раз. Йди Божим шляхом. Послухайте. Якщо ви дійсно хочете перемагати, навчіться зрозуміти або знаходити Божий шлях. Не шлях своїх вподобань власних. Послухайте, не треба робити те, що потрібно вам. Хочете, я вам доведу, що ця стратегія, вона працює саме так. Хто мені нагадає, що відбулося з Давідом, коли одного разу, Біблія говорить нам, в часи, коли царі ходять на війну, Давід вирішив залишитись в своєму місці, в Єрусалимі. Що відбулося, хто мені нагадає? Раптом він побачив Вірсавію. Ніколи не бачив, вона ж там жила поруч. Вона ж була поруч царського палацу. Ви знаєте, що вона ж не орендувала квартиру посуточно, щоб сподобатись Давіду? Ні, вона там мешкала, і він ніколи її не бачив її. Знаєте чому? Тому що ходив на війну. А одного разу він сказав, та я не піду на війну. Пішов шляхом своїх вподобань. Що відбулося? Трагедія, друзі. Відбулася трагедія. Один син помер, доньку зґвалтували, іншого сина вбили. Вбив син власний. Друзі, відбулася трагедія. Ціла трагедія. Чому? Тому що коли ти кожного разу, коли ти обираєш свій власний шлях, скажіть, будь ласка, от ми зараз прочитали, стратегія перемоги Єрихонської, чи була вона дивна? Давайте будемо чесно, дивна, дуже дивна. І вона завжди лишатиметься дивною. Для чого? Для того, щоб ми зрозуміли, що Божі стратегії можуть і, скоріш за все, будуть відрізнятися від наших власних вподобань. Слухайте, коли ти йдеш своїм шляхом своїх вподобань, ти маєш розуміти, що відповідальність за перемогу покладається на тебе. Коли ти йдеш шляхом Божої волі, відповідальність за перемогу покладається на нього. Друга частина, другий пункт стратегії. Не очікуй легкою прогулянкою перемозі з Богом. Звідки ми це взяли? Я зараз помолюсь, як мені один, я пам'ятаю, хлопець, зараз як мальнемся, і все, всі біси посідіють.
помазушки вихватим, і біси посиділи. Звідки ти таке взяв? Звідки? Чому ми розуміємо, чому нам здається, що оце легка прогулянка якась, знаєте? І всі так, пастор, ви не уявляєте, як мені важко. Чому я не уявляю? Я теж живу з Богом, і мені теж важко. І те, що я посміхаюсь сьогодні, друзі, це тому, що я серед важкості, я вірю в Божу перемогу. Я туди дивлюсь, я на неї дивлюсь. І вона дає мені сили перемагати. І вона дає сили посміхатись. І ця віра, прийняття Божої перемоги, вона дає мені сили перемагати. А не тому, що в мене легке життя. Чому ми ділимо людей? А, якби ти знав. Знаєте, оця фраза? Ви мене точно не зрозумієте. Послухайте, ви не знаєте, що пройшла та людина, якій ви це кажете. Ви не знаєте. Я пам'ятаю, як я був свідком. Один пастор, в нього дуже складне життя. В нього одна дитина померла. Інша дитина, в неї там своя хвороба, інвалідність. Третя дитина теж там, ну, неперелюбки взагалі. І я пам'ятаю, я стою, і він щось пояснює, намагається пояснити комусь там з церкви. Шалені в церкві, він каже, пастор, ви мене ніколи не зрозумієте. Мені хотілося так, знаєте, зробити, сказати, що ти кажеш? Він тебе не зрозуміє. Та ти взагалі не розумієш, через що він проходить. А в нього там, знаєте, ой, в мене в кошечки лапка болить. Вже третій день. Ну, не мається на увазі не саме так, але я маю на увазі, що його проблема, вона взагалі не проблема. Пам'ятаєте, як це про багату людину, яка стоїть в храмі, стоїть щось там, знаєте, молиться, хреститься, стоїть, що та бабушка там поруч, що-то вона говорить, він каже, бабушка, що ти до нього хочеш? Він каже, ой, мені там $200 не вистачає, на тобі 400, не заважай. У нас серйозна розмова з ним. От розумієте, друзі, чому ми собі уявили, що в нас буде легка прогулянка? Скоріше за все, її не буде. Але це не означає, друзі, що немає перемоги. Відсутність легкості – це означає просто частина твого шляху. Третій пункт, третя складова цієї єрихонської перемоги. Божа перемога завжди містить в собі віру. Здатність, що таке віра? Здатність йти вперед за Богом, а не за власними міркуваннями. Чому багато людей, вибачте, я не знаю цього слова українською, страчають, знаєте, стратять. Пам'ятаєте, ми грали? Стратив, щось не вийшло. Чому багато людей, вони припиняють щось робити? Вони кажуть, нічого не виходить. Друзі, чому? Тому що їх віра, вона ґрунтується на їхніх власних міркуваннях, на їхньому власному розумінні, що і як має відбуватися. Тому вони кажуть, я вже втомився. Послухайте, друзі, віра, справжня віра, читайте 11 розділ посилання до євреїв. Справжня віра, коли вона втомлюється? Та ніколи. І, послухайте, це не означає, що я не вірю в те, що люди можуть втомлюватись. Люди можуть втомлюватись, і я втомлююсь теж. Я теж втомлююсь. І повірте, я іноді буваю дуже втомлений. Іноді навіть моя дружина каже, тобі треба відпочити, бо ти втомлений. Але я говорю не про нас, я говорю про віру. Віра, вона не має втомлюватись. Віра не має втомлюватись. Я пам'ятаю, до початку війни, в нас було такі, ну, перед початком війни, десь за, можливо, вже місяць, у нас були такі дуже дивні, я б сказав, дивні і напружені розмови з дружиною. Давайте трошки скажу. Я пам'ятаю, вона, ну, завжди запитання, ну, що ти думаєш? Я кажу, я думаю, що буде війна. І, знаєте, це так цікаво, тому що вона завжди відповідала, а як же ж ти молишся, якщо ти думаєш, що буде війна? От послухайте, ну така от, да? І що ти відповіси на це? Навіщо ти молишся, щоб не було війни, якщо ти кажеш, що буде війна? Я кажу, послухай, ти маєш розуміти, в мене три думки, і вони всі три мають право на існування. Перша – це думка людини, і я не хочу, щоб була війна. Друга – це думка військового, яка кричить, що буде війна. Чому? Тому що коли розгортають шпиталі і туди завозять кров, буде війна. Бо ніхто не буде її вести в зворотньому напрямку. Буде війна. Це не вже навчання, це війна. А третя, як духовної людини, я кажу, ми взагалі переможемо. І вона мене питає, як ти з цим живеш? Розстроєння лічності. Я кажу, ну як? Я намагаюся йти за духовною людиною. Тому що, друзі, твої вподобання – це твої вподобання. Ось, ще раз, це власні міркування твої. Але чим я маю жити? Віра, вона ґрунтується на тому, що бачить Бог. Послухайте, чесно вам кажу, от зараз перед Богом кажу вам, якби не було віри, вже майже 3 роки, як мене б тут не було точно. Як, мабуть, що і багатьох з нас.
Чому ми тут? Чому ми продовжуємо? Чому ми б'ємось? Чому ми продовжуємо, намагаємось далі і далі, і далі, і далі? Тому що є віра. І ця віра, вона походить від Бога, друзі. Бог, тільки Він, тільки Його віра, вона здатна заспокоїти тебе тоді, коли в тебе, починає так хитати вже. Завжди, коли приходять люди, кажуть, пастор, я не знаю, що робити. Я кажу, якщо ти не знаєш, що робити, перше, зроби наступне, не роби нічого зараз. Друге, йди молись. Третє, після того думай, що робити. Бо люди, багато людей, от в цьому стані, коли вони не знають, що робити, в них немає віри, вони намагаються прийняти якісь рішення. Будь-яке твоє рішення, воно буде хибним, тому що воно твоє. Воно не здатне пройти горніло, воно не здатне пройти оце пекло, пекло випробувань, пекло наступних випробувань, які будуть потім. Четверта частина стратегії. Давайте подивимось. Четверта частина стратегії. Дивне від Бога для тебе не є неуспішним. Ну, погодьтесь, друзі, ну дивна трагедія, ходити навколо місця і кричати на сьомий день. А шість днів ходити просто. Божі стратегії завжди, Божа стратегія завжди краще твоїх найкращих планів, бо вони виходять з перемоги, а твої з бажання перемогти. В чому різниця? Хто з вас хоче перемогти? І проблема в чому? От послухайте, буквально проблема наступна. Ми намагаємось завжди зрізати шлях для того, щоб перемогти. Ми шукаємо швидкої перемоги. Швидкої перемоги. Так чи ні? Ми всі хочемо швидкої перемоги. Навіть, знаєте, проблема багатьох людей в тому, що ми не можемо прорахувати правильний алгоритм, саме тому, що ми завжди в своїх алгоритмах, ми завжди виходимо, якщо там на один пункт більше, то я буду обирати алгоритм, який на один пункт менше. Так чи ні? Ну, погодьтеся, особливо чоловіки, який ми обираємо шлях? Коротший. Ну, все, ми отак, нам так простіше. Ми намагаємось відкинути лишні шляхи. Послухайте, Божа стратегія, вона може бути дивною на перший погляд. Але саме вона, на превеликий жаль, для багатьох людей, вона виявляється успішною. Наприклад, давайте наведу вам приклад. Я нещодавно в Фейсбуці так написав, чомусь, я не пам'ятаю, ми з дружиною щось говорили, і така рефлексія пішла в серці, рефлексія згідно Слова Божого. От, наприклад, хто з вас хотів би, щоб ваш чоловік майбутній або ваша майбутня дружина, неодружених стосується, вони були вірні вам? Хто б хотів цього? Сьогодні пастор Валя сказала, все, що ми робимо сьогодні, ми сіємо в своє майбутнє, так чи ні? Скажіть, будь ласка, коли ви йдете то з одним, то з іншим, то з третім, то з четвертим, то з п'ятим, то з шостим на свіданки, кому ви вірні? Собі. Чого ви очікуєте, що ваш майбутній чоловік або дружина мають бути вірними вам? Ви спочатку вчіться вірними бути. Коли це треба робити? Сьогодні? Вчора? Дивна стратегія, правда? Але ж працює? Працює. Послухайте, багато людей, вони кажуть, я не розумію, чому, ну, жінки, я не розумію, чому він мені зрадив. Сказати чому? Тому що до нього ти багато що сіяла. Вибачайте, але це так працює. Це саме так працює. Ну, як би тобі це сказати? Я от намагаюся здивуватися. От я намагаюся відповісти собі на запитання. Хто ж винуватий в тому, що людина наркозалежна? Батьки, може, хто винуватий? Школа, хто ще, давайте? Я б сказав зразу, Мін'юст. Так, да, психологи кажуть, що у всьому винуваті батьки. Мами. Ну, я не знаю. Але я знаю, послухайте, якщо ти вірний, і ти привчаєшся вірності, Бог обов'язково на твій шлях пошле людину, яка буде вірна. Але ми ж не хочемо цього. Нам же ж здається цей шлях трошки дивним. Правда? В нас є коротший шлях. Я з 10 оберу одного або одну, і потім цьому одному або цій одній я буду вірним. А як відносно того, що 9 ти не був вірний або вірна? Але ж я обирав. Послухайте, ну, я чесно кажу, ще раз, я розумію, можливо, що це трохи дивно. І воно є дивним, чесно. Воно є дивним. Але ми самі будуємо своє життя. Воно так працює. І ще раз задам питання. Як ви думаєте, чи не була дивна ця стратегія для війська? Я думаю, що вони взагалі були такі, слава Богу, була, але була одна річ, яку я прочитав. Спочатку він поставив військових.
Я думаю, що ті, хто сурміли в трубу, вони казали, хух, можна військові хоча б попереду йдуть. Вже нічому не дивувались, да? Ну там, да, там реально такі речі були. Наступна частина стратегії. Твоє завдання не спостерігати в тремтінні за ворогом, а переконувати, що твоє серце і твій шлях прямують за Божим планом. Знаєте, це багато людей. Від чого, до речі, втомлюються багато людей? Сказати вам, ми втомлюємось від зневірства. До речі, ми втомлюємось від власного зневірства. Власне зневірство, воно висмоктує з нас сили. Коли ти зневірений, що ти відчуваєш? Скажіть, будь ласка. Втрату сил. Розпач. Ну, все. Злоба, розпач. Все в тебе. Все йде не так. Образа. Ти роздратований на всіх. Ти не можеш нікого нормально сприймати. Чому? Тому що ти в тремтінні спостерігаєш за ворогом. Чому радять? Психологи навіть радять. Якщо у вас нестійка психіка, не читайте новини. Пам'ятаєте, як в 12 стульях він казав, не читайте на ніч газети. Не їжте на ніч сирих помідорів, не читайте газети. Бо ти спати ж не будеш. Друзі, не треба спостерігати. Твоє завдання, ви знаєте, я думаю, що коли вони 6 днів ходили, з Єрихонських стін щось кричав хтось. Так чи ні? І я впевнений, друзі, вони точно там і співали пісні про ізраїльський народ, і кричалки придумували про ізраїльський народ. Я думаю, на 6-й день там вже була група підтримки. Те саме було з Ноєм. Всі приходили і казали, ну, людина. На, міський дурачок. Але послухайте, це не важливо. Це не твоє завдання. Не за тим ти маєш спостерігати. А за чим? Ти маєш спостерігати і переконувати, що твоє серце, твій шлях прямують за Божим планом. Ось це. Знаєте, мені подобається, якось я нещодавно чув інтерв'ю Олександра Усика. Наш боксер, знаєте, да? Абсолютний чемпіон по двох вагових категоріях. І він сказав чудову річ. Він каже, послухайте, ви що думаєте, що я не усвідомлюю, що я менший в цій ваговій категорії зараз, що я менший за всіх них? Габарітами і так далі, і так далі. А він каже, знаєте, в мене є одна річ, якої немає жодного з тих людей, які зараз в цій ваговій категорії намагаються кидати мені виклики. Знаєте, що він сказав, що це за річ? Дисципліна. Дисципліна. Він каже, я кожного ранку прокидаюсь. Скажіть, будь ласка, хто з вас має таку дисципліну? Опа. А дисципліна – це не що інше, як є прояв віри. Прояв віри. Ми прокидаємось тому, що нас будять. А він прокидається тому, що він... Якось почитайте, послухайте його інтерв'ю. Десь років 6-7 тому він казав, знаєте, моя перемога відбувається не в той час, коли я виходжу на ринг. Чому він каже? Я коли виходжу на ринг, він каже, я абсолютно спокійний. Він говорить так, розповідає, що моя перемога відбувається, коли о 5-й ранку я їду і... мокрий, холодний дощ лиє мені от сюди за це, він каже, там йде аж до трусів, ось цю мить я перемагаю всіх, тому що я кажу собі, ти не маєш зупинятися. Він каже, отам я перемагаю. А тут, на ринзі, він каже, це лише просто робота і все. Перемога відбувається там. Тому, друзі, ще раз хочу наголосити, твоє завдання не спостерігати в тремтінні за ворогом. Повірте, Біблія говорить, хто пам'ятає, що говорить нам в посланні Якова, як ходить наш противник, супротивник, як він ходить? Неначе рикаючий лев. Що робить рикаючий лев? Рикаючий лев рикає для того, щоб всі що? Трошки присіли. Ну, присіли, я кажу так. Знаєте, щоб ми трошки такі, ой, і все, і ти зупинився, ти вже нікуди не йдеш. Тому наше завдання, друзі, не спостерігати в тремтінні за ворогом, а переконуватись, що твоє серце, твій шлях прямують за Божим планом. І ще пункт стратегії, друзі. Перемога не мета, не є мета. Це лише свідоцтво для тебе та інших того, що ти йшов за Богом, і це єдиний вірний шлях. Якщо ми прочитаємо ще раз, Євангеліє Ісуса Христа складається з 4 простих складових. Життя, ну, народження, життя, смерть та воскресіння Ісуса Христа. Для чого нам це було дано? Ще раз, я не розумію віруючих, які кажуть, одна молитва і все має бути вирішено. Чому в Христа так не було? Чому в Христа так не було? Я завжди пам'ятаю ці, знаєте, запитання з КВНів християнських, коли тільки покаявся. Наприклад, таке запитання, а чому Ісус, чому Ірод не вбив Христа, коли він був ще маленьким? Він же ж міг його вбити, правильно? Він же ж постраждав би? Постраждав. Чому він його не вбив? І ти маєш відповідати. Тому що це мало бути свідоме рішення дорослої людини, щоб йти на хрест і віддати своє добровільне життя. А дитинка маленька, вона цього що?
Не розуміє, воно цього не робить, тому це було так. Такі прості запитання. Так от, друзі, послухайте, перемога – це не мета. Ви здивуєтесь, от послухайте зараз уважно, ви здивуєтесь, перемога – це взагалі не є мета. От взагалі це не буває мета, ніколи. Хто пам'ятає свій випускний після школи? Хто пам'ятає? Пам'ятаєте? Випускний. Ви вчилися 10, хтось 11 років, правда? І знаєте, що відбулося потім? Ви пішли, зраділи. А наступного ранку, хто мені нагадає, не ранку, за два дні після цього, що ви відчули? Фрустрацію. Знаєте чому? Це називається рефлексія. Ви розумієте, все змінилось. І знаєте, що найгірше? Навіщо я все це робив? Особливо, коли ви 5 років навчались в інституті, приходите влаштовуватись на роботу, вам кажуть, досвід є? Немає. До свидання. Досвід є? Немає. До свидання. Досвід є? Немає. До свидання. І після 5-го намагання працевлаштуватися, в тебе таке відчуття, навіщо я 5 років стратив? Навіщо я витратив ці 5 років? Нащо це було воно? Друзі, так само я хочу, щоб ви зрозуміли. Перемога – це не є мета. Перемога – це лише свідоцтво того, що Бог був, є і завжди лишатиметься яким? Правим. Тільки Бог, друзі, тільки Бог. Він знає шлях. Тому, хто сьогодні з вас, ви хочете перемогти дуже сильно? Йдіть туди, друзі. Але в цій перемозі не ставте перемогу своєю метою. Найголовніше – це є шлях до цієї перемоги. Ось це найголовніше, будьте здорові. Бо цей шлях, знаєте, що він робить? Він формує кожного з нас в образ дитя Божого. Він формує образ Божий. Він відновлює цей образ Божий в житті кожного з нас. Ви думаєте, що перемоги роблять нас більш ближчими до Бога? Ні. В кого були вже в житті перемоги? Що ви робили після перемог? Раділи. Скажіть, будь ласка, а коли ми починаємо молитися щільніше? Коли в нас перемога? Чи коли проблеми? Ви здивуєтесь, друзі, але саме проблеми наближають нас до Бога. А перемога дає нам змогу трохи перепочити. Ось і все. Тому, друзі, проблема – це не є проблема. Це є благословіння, бо воно наближає тебе до Бога. І ще раз хочу наголосити, перемога не може, не має і не є метою. І останній пункт, друзі, останній пункт, 8-й. Бог після твоєї перемоги, Бог має залишитись господином. Навіть після найзначніших перемог, бо лише Він є їх автором. Я хочу прочитати вам, чим закінчується ця історія, останній вірш. Ісус Навин, 6 розділ, 21 вірш. І зробили вони заклятим усе, що в місті, від чоловіка аж до жінки, від юнака аж до старого, аж до вола і до штуки дрібної худоби. І осла усе знищили вістрям меча. Бог перед тим, як вони війшли, частиною стратегії було, він сказав, коли ви війдете в це місто, все абсолютно, окрім дома однієї Раав, ви маєте знищити. Що багато людей, коли якось здобувають перемогу, що вони роблять після перемоги? Трохи розслабляються. Кажуть, та тут, в принципі, нікого ж немає вже. Цей дім пустий, і там є скарб, я можу його взяти. Але Бог сказав їм, це моя перемога. І якщо ви дійсно розумієте, що це моя перемога, то я вам кажу, після того, як ви переможете, не беріть нічого. І бачите, друзі, що вони зробили? Вони дослухались до Бога. Так, вони перемогли. Так, Єрихона вже немає. Але Бог має залишитись після твоєї перемоги, має лишатися ким? Господом твого життя. Тому що попереду тебе, Бог знає, твоє життя не закінчилось. Попереду тебе знов чекають інші міста. І там тобі знов потрібен буде Бог. Тому, друзі, будь-яка перемога, яка сьогодні є в твоєму житті, не дивіться на неї, будь ласка, як на все. Вау! Єс! Так, ви можете сказати єс, але після цього скажіть слава Ісусу Христу. Бо це... Тільки це має свій сенс. Давайте зараз ми схилимо наші голови, ми будемо дякувати Богу за Його мудрість, за те, що Він знає. Дорогоцінний Батько Небесний, ми дякуємо Тобі, ми славимо Тебе, ми величимо Тебе, дорогоцінний Боже, за те, що сьогодні Ти є тут. Ми дякуємо Тобі, Господь, за єрихонську стратегію Твоєї перемоги. Це є мистецтво Твоєї перемоги.
ти так переміг. І таку перемогу, Господь, ти заповів нам. Ти дав нам настанову, ти дав нам образ цієї перемоги завдяки цій історії з твого слова. Ми дякуємо сьогодні тобі, Господь, ми приймаємо, ми хочемо вивчати цю стратегію, ми хочемо навчатися в ній, ми хочемо перебувати в ній, і ми хочемо перемагати разом із тобою згідно цієї стратегії. Ми дякуємо тобі, Господь. Я прошу тебе сьогодні, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Можливо, хтось сьогодні, він отримав для себе відповіді, але так важко буває їх порой прийняти, Господи. Іноді я прошу тебе, щоб ти сьогодні допоміг, щоб ти дав милості і ласки, Господь, прийняти всі ці стратегії. В ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо тобі сьогодні, ми славимо тебе. Я прошу тебе, Господь, нехай ця стратегія твоєї перемоги, нехай дійсно вона сьогодні буде в нашому серці. В ім'я Ісуса Христа. Тобі слава, тобі велич, тобі хвала, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Да, от така, друзі, проповідь сьогодні. Вона трохи дивна. Я думаю, що є багато про що порозмірковувати, правда, після цього? Я прошу дуже вас, будь ласка, на протязі тижня візьміть, заходьте на наш канал, на нашому каналі є проповіді, це служіння, воно вже є зараз навіть в запису. Друзі, заходьте, переглядайте. Не будьте, знаєте, таким стороннім глядачем, який прийшов тільки в суботу, послухав такий, і такий, о, класно, було весело, мені сподобався той приклад. Ні, друзі, питання не в прикладах, питання в тому, щоб це стало частиною нашого життя. Амінь? Амінь.